залити стрічковий фундамент, вирішив зробити плиту підлоги. Планую дві сітки, 200 на 200 з 10-ї арматури, який захисний шар витримати, чи потрібно підсилення в зонах опирання на фундамент. Ах, Євген, от стали спонсором, а не знаєте, що в вашому питанні немає інформації для того, щоб вам надати відповідь. Тому що в вашому випадку плиту треба розраховувати. Від того, що ви зробите сітку 200 на 200 з 10-ї арматури, це не про що. Яке навантаження, який проріт, спирання на дві сторони, на три, на чотири сторони. Наступне, якщо ви гарно ущільнили ґрунт, тому що ви зробили стрічковий фундамент і хочете покласти плиту на стрічковий фундамент, ваш стрічковий фундамент розрахований на це навантаження? Ви його рахували на це навантаження? Чому роблять поли по ґрунту? Тому що вони передають навантаження на ґрунт, не на фундамент. І таким чином нам ширина подушки потрібна менша. Розумієте? Як тільки ви берете і спираєте, наприклад, зробили стрічковий фундамент, і як тільки ви поклали плиту перекриття на цей стрічковий фундамент, у вас одразу плюс вага самої плити, плюс корисне навантаження від це стяжки, меблі, люди нормативні, да, і так далі. І все це ви збираєте зі своєї площі і передаєте на цей фундамент. Далі, якщо плита і витримає, якщо ви там її залієте хоч 30 см, питання, а це витримає, а воно в ґрунт не вдавиться? Ґрунт здатен витримати це навантаження, вагу бетонної плити плюс корисне навантаження? Здатен? І от ви мені будете казати, ні, у мене такий ґрунт, що там буде все тримати. Тоді у мене виникає наступне питання, а нафіга вам тоді плита з двійним армуванням? Зробіть поли по ґрунту, зробіть просто стяжку. Якщо ви тут гарно ущільнили ґрунт, стяжка 50 мм, зробите пароізоляцію, далі утеплювач, звичайна стяжка 50-60 мм з теплою підлогою, і все. І все. Тому що вашу плиту треба розраховувати з таким, от коли її рахують, вважається, що ґрунт був погано ущільнений, або це був торф'яник, або насипний ґрунт. Він дав усадку, в результаті тут з'являється пустота, і тоді цю плиту треба розраховувати як плиту перекриття. Якщо ми дивимося з вами це як на плиту перекриття, то в такому випадку виникає питання, у вас зліва-справа защемлення чи шарнір? Як ви рахуєте? Якщо ви рахуєте, що у вас шарнір, тому що стіна цегляна 250 мм, це маленька стіна, вона не витримує великий прольот як консоль, бо ви не зробили випуски арматури з фундаменту, ви плиту кладете зверху, то у вас шарнір. В такому випадку моменти згибаючі, у вас нижня зона. Виникає питання, нафіга вам верхня сітка? Якщо ви зробили так, що випустили арматуру і сказали, ні, я дуже хитрий, я випустив арматуру з фундамента, тепер я її загибаю, і таким чином у мене защемлення. Так, згоден. В такому разі у нас згибаючий момент виглядає таким чином. Тоді у мене виникає питання, нафіга вам знову дві сітки? Якщо ви можете заармувати в робочу арматуру, тут у вас верхня зона працює, а тут нижня зона працює. А нафіга вам отут армувати? Ну, зробіть нижнє армування і верхнє підсилення локально. Все. Розумієте? Ви бачите, наскільки у вас немає в вашому питанні інформації, тому що у вас не питання для бліц-вебінару, у вас питання, точніше, у вас технічне завдання для розрахунку фундаменту і плити. І тільки тоді можна сказати, вистачить, не вистачить. Розумієте? Звісно, ви можете піти запитати у іншого блогера, котрий вчора торгував пірашками дуже смачними, сьогодні він охренительний будівельник, тому що збудував шалаш вчора, і тепер він, блін, супербудівельник. І він вам одразу скаже, да, хватить, давай, ні, десятки замало, давай 14-ю.
Тому, Євгеній, пан Євгеній, вибачайте, але все ж таки треба більш детально вивчати вашу ситуацію, тому що від того, як спирається ця плита, ще будуть різний характер армування, тому що найкращий варіант, коли вона спирається на чотири сторони і має форму квадрату. Це дуже гарний варіант. Ще кращий варіант, коли є якісь там проміжні опори, наприклад, якась центральна стіна. В такому разі у нас ізгибаючий момент буде такий. І таким чином ми з вами зменшимо деформації, зменшимо кількість арматури там і так далі, якщо рахуємо цю плиту як нерозрізну. Зрозуміло? Тому так, вибачайте, але відповіді прямої на ваше питання немає. Треба дивитися, аналізувати, робити розрахунки і шукати раціональне рішення для вашого варіанту.